Терор окупантів не вчухає ні на мить. Вночі над областю наші захисники з повітряного командування «Схід» збили дві ворожі ракети. Уламки впали у Дніпровському районі. Пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок, авто. Люди не постраждали. Чули, да, гучний свист. Я думаю, всі, мабуть, чули, сусіди і я. І після чого був такий гучний бах і... Все, тоді вже дзвінок сестри, я тут, всі тут, і тут проживає моя родина. На момент трагедії я знаходилась у себе вдома, дочка моя залишилась у бабусі тут. Прибіжала сюди моментально, коли зателефонувала сестра і побачила все, що тут знаходиться.